У Миколаєві завершився чемпіонат України з вільної та греко-римської боротьби серед спортсменів з вадами слуху. Звання найсильніших і можливість представляти Україну на міжнародних аренах виборювали 40 спортсменів. Національна першість боротьби серед спортсменів із вадами слуху в Миколаєві пройшла на базі МОККА до ЮЗШ №1 в спорткомплексі «Трудові резерви». Стартувала 5 лютого і завершилась сьогодні. Участь у змаганнях взяли 40 спортсменів із Миколаївської, Херсонської, Одеської, Вінницької, Івано-Франківської та Київської областей. Змагалися у двох вікових категоріях – юніори та кадети. Миколаєвець Олексій Довзі боротьбою займається вже 12 років. На його заняттях не полягли батьки, але він ні разу не пожалкував, що прийшов у цей вид спорту. У своєму активі має бронзу чемпіонату Європи, мріє про золото, а також першість на чемпіонаті світу. У своїй ваговій категорії 72 кілограми серед юніорів Олексій здобув золото. Так, я дуже готувався старанно, бо хочу попасти в збірну команду і готуюся до чемпіонату Європи та світу. Крім Олексія, у перший день змагань миколаївці вибороли 8 медалей. Золото записали до свого активу Дмитро Янков та Артем Кухта, срібло – Данило Панасенко, бронзу – Володимир Карпов. А у ваговій категорії 71 кілограм увесь п'єдестал дістався миколаївцям. Уболівав за спортсменів і легендарний борець Василь Васильович Панін, семикратний переможець всесвітніх ігор серед глухих. Він віддав боротьбі 40 років життя і пішов з килима непереможеним. І займався різними видами спорту, і футбол, і хокеєм, і шайбою. А потім, коли я вже стикнувся з таким видом спорту, і ядро метав, і різні види спробував. А довго займався футболом, почав поправлятися. І мене умовив мій товариш і запропонував мені зайнятися боротьбою. І з 64-го року я почав займатися, і вже в Югославії в 69-му році я вже переміг і став з греко-римської і з вільної боротьби став чемпіоном. Василь Васильович виховав не одного чемпіона, які зараз вже тренують. Юним спортсменам порадив прислухатися до наставників і викладатись наповну. Перший день чемпіонату України присвятили греко-римській боротьбі, другий – вільному стилю. І в цей день миколаївці також завоювали 8 нагород – 4 золота, 3 срібла та бронза. Тож у підсумку 16 медалей за результатами двох днів змагань. Тетяна Коренківська, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».